Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Melody. Сьогодні у нас в випуску буде цікавий інструмент, а саме смарт-електрогітара від бренда Enya. Модель, яку я тримаю в руках, це Inspire. Одна із останніх моделей, яка з'явилася у лінійці бренда Enya. За цей інструмент мені хочеться подякувати щиро моєму партнеру та музичному магазину Muzdom. Muzdom – це широкий асортимент гітар, музичного обладнання, комбопідсилювачів, аксесуарів, клавішних інструментів, всього того, що знадобиться вам для вашого музичного життя. Для того, щоб завітати в магазин Muzdom та придбати щось більш вигідніше, я залишаю для вас промокод Melody, завдяки якому ви зможете отримати для себе додаткову знижку на будь-яку покупку із асортимента магазина Muzdom. Також, чим цікаві Muzdom, це тим, що вони мають гітари Enya та бренд Fiesta. Відеовипуски ви можете побачити у мене на каналі. Також для тих, хто порівнює дві моделі Inspire та Enya Nova Go Sonic, у мене також є відео, де ви можете подивитись на попередню модель Nova Go Sonic і порівняти її з Inspire. Адже будуть люди, які будуть вагатись між вибором або Inspire, або Enya Nova Go Sonic. Є два випуски, подивитесь, порівняйте і зрозуміти для себе, яка гітара для вас буде ближче до серця. Ми ж з вами переходимо до відеоогляду, розберемо цю гітару по поличкам і дізнаємось, що цікавого є в ній. Тож будемо вирушати, сідайте якомога зручніше, готуйте для себе чай з печивом, буде цікаво. І по традиції на каналі Melody ми почнемо з того, що розшифруємо назву цієї гітари. Її ім'я Enya Inspire Royal Purple. Enya – це всесвітньо відомий бренд. Якщо вірити плашці, яка у них на офіційному сайті стоїть зверху, написано, що вони номер 1 продавець у світі саме смарт-гітари. Це можна назвати або розумна гітара, або мультифункціональна гітара, або гітара все в одному. Тому я не дивуюсь, що вони цю нішу дуже гарно зайняли. І ще й плюс до того випустили ось цю модель, яка також прийдеться до душі багатьом музикантам. Чому? Справа в тому, що електрогітара Enya Nova Go Sonic була у форматі Les Paul. А тепер ми ще маємо нову модель у форматі Super Strat або Stratocaster, якщо можна так навіть назвати. І ці дві форми є еталонними на сьогоднішній день, і багато поціновувачів саме цих двох форм-факторів електрогітар. Тому вони вирішили порадувати своїх поціновувачів і додали в колекцію ось такий гарний інструмент, який знайде своїх поціновувачів або пошановувачів у музичному світі. Якщо ми поговоримо про назву Inspire, Inspire з англійської мови перекладається як надихати. І дійсно, ця гітара з першого погляду надихає на те, щоб на ній зіграти, щось почати вчити, займатися, грати в колективі, наприклад, і взагалі витискати з неї по максимуму. І тут я згоден, тому що якщо зорово на неї перший раз дивишся, і всім, кому б я її не показував, всі кажуть, яка вона цікава, дуже гарна. І я з цим погоджуюсь і сперечатись не буду. Тому ось тепер ми маємо з вами таку цікаву нову модель в лінійці Enya. Колір забарвлення називається Royal Purple. Royal Purple перекладається як королівський фіолетовий. Якщо я переверну її на задню сторону, ми бачимо, що забарвлення у нас повністю вся фіолетова гітара. І маємо ось таке затемнення по центру нашого корпусу. Зорово інструмент виглядає просто чудово. Тож давайте тепер переходити, яке у нас тут оснащення, що є цікавого і чим вона також зможе вас здивувати. Тепер, друзі, ми з вами поговоримо про матеріали, оснащення, електроніку і особливості цієї моделі. Перше, про що хочеться розповісти вам, це те, що вага цього інструменту складає 3,3 кг. І секрет такої ваги в тому, що вся гітара у нас виконана із вуглецевого пластику, або його ще називають композитом. І цікавим моментом буде те, що гітара у нас стільна. Немає у нас такого, як на звичайних дерев'яних інструментах, де гриф прикручується або вклеюється в деку. Тут у нас все одним цільним шматком. Я вам зараз покажу цікаву відеовставку, де Enya показали, як ця гітара виглядає, якщо її розібрати. Подивіться, яким чином взагалі вона створена і як це цікаво виглядає та реалізовано. Тож давайте подивимось.
І тут, друзі, постає цікаве питання. Чому бренд Enya вирішив робити свої гітари із вуглепластику? І я можу назвати 4 аргументи, чому вони так вирішили робити. Перше. За рахунок цієї ваги вам буде зручно грати на репетиціях з ремінем, стоячи на такій гітарі. У вас не буде боліти спина, ви не будете відчувати втому, адже вага дійсно невелика, якщо порівнювати з електрогітарами, які виконані з дерева, де вага може бути від 4, 5, 6 кг в залежності від типу деревини, яка там використана. Вуглепластик легкий, зручний і супер. Другий нюанс – це те, що така гітара буде стійка до зміни вологи, температури або тиску. Як ми пам'ятаємо, дерев'яні інструменти може крутити, може гриф змінювати геометрію, можуть вилазити лади. Ця гітара повністю захищена від цих явищ, адже цей матеріал крутити не буде. Єдине, що тут потрібно буде робити, це відлаштовувати натяг вашого анкеру для того, щоб налаштувати оптимальну висоту струн над грифом. А так, в цілому, вона буде зберігати свій первісний вигляд в будь-який час, коли ви її візьмете в руки зі своєї стойки, або з чохла, або з тримача, який у вас висить на стіні. Третім нюансом, врешті-решт, такий матеріал зробити легше, аніж піти, вирубити ліс, вирубити дерево, і взагалом, задля збереження природи, цей матеріал буде більш цікавим. І четверте, як ми могли побачити на відео, хоча ця гітара у нас і цільна, проте всередині є пустоти, які допомагають цій гітарі навіть звучати, коли вона не підключена. Якщо я зіграю декілька акордів, ми все одно почуємо звук. І можна сказати так, що якщо ви не підключаєте її, ви можете тихенько собі сидіти, займатися на ній, грати якісь ноти, мелодії, щось собі придумувати і не будете заважати іншим. Також гарна задумка і мені все подобається. Тепер ми з вами будемо рухатись до оснащення і цікавих моментів в цьому інструменті. І ось тепер ми з вами пройдемося по конструктивним особливостям цієї гітари. Почнемо з голови грифа. Як ми бачимо, форма голови досить лаконічна, надпис Enya, все для того, щоб зберегти цей лаконічний стиль. Механіка у нас закритого типу, чорного такого хромованого кольору. Надійно працює, плавно ходять ці крутилочки і класно з ними працювати, будуть слугувати на протязі багатьох років. Стрій тримає, до речі, гітара дуже класно. Якщо ми перейдемо на передню частину, цікавим моментом буде те, що порожок у нас це частина нашої гітари. І її не можна зняти, як зазвичай можна робити на традиційних електрогітарах із дерева. Для того, щоб цей момент якось компенсувати, адже бувають такі нюанси на дерев'яних, треба або пропилювати ці свої вороночки для того, щоб струну опустити нижче, щоб відрегулювати оптимальну висоту. Тут зробили нульовий лад, який ми можемо побачити, для того, щоб від нього відштовхуючись, ми могли з вами налаштувати оптимальну висоту. Та, якщо чесно, взагалі гітара, от дістав її з коробки, вона вже дуже зручна в грі. Я навіть би не ліз туди і нічого з нею не робив, адже і так на ній зручно грати. Це можете повірити мені на слово. І також ноти ваших відкритих струн саме будуть звучати без такого помітного ляскіту, який ми можемо почути на дерев'яних інструментах, де у нас просто стоїть верхній порожок. Тому подбали про такий нюанс, щоб гітара була якомога зручна і оптимальніша для будь-якого гравця, хто візьме її в руки. Якщо ми з вами подивимось на гриф, ми бачимо з вами ось такі маркери ладів, які допомагають нам орієнтуватися на грифі. Всього ладів у нас 24, і тому остання нота – це у нас висока нота мі, адже зазвичай 22 лади частіше всього на електрогітарах зустрічаються, і якісь високі соло ви просто фізично не зможете зіграти, адже вам не буде вистачати ось цих крайніх 23 та 24 лада. Я з цим стикався, тому це рішення тут просто практичне і суперове. Також ми бачимо ось такі дотики або маркери ладів, які також дублюють вашу нумерацію, і ви можете з легкістю орієнтуватися на грифі, не заглядаючи отак всередину грифа, а дивитись просто по краю нашого грифа. Лади тут дуже цікавий також момент, це те, що вони у вас не стирчатимуть збоку, вони втоплені всередині грифа, і тому рукою при переміщенні ви будете відчувати себе комфортно, не буде нічого зачіпляти ваші мочки пальців і взагалі руку.
Це також великий плюс. Також, про що хочеться сказати, це те, що у нас тут класична мензура 25,5 дюймів, як на класичному Fender Stratocaster. Завдяки цьому гітара звучить дуже аутентично і схожа по звучанню саме на гітари форм-фактора Stratocaster. Гриф – це також витвір мистецтва. Чому? Адже він у нас асиметричний. Якщо ми з вами подивимось трошечки ближче, або я залишу також фотографію, тут буде видно, що у нас більш пологий гриф іде на тій стороні, де у нас тонкі саме струни, і більш такий, знаєте, буква S з однієї сторони йде така більш полога, а з однієї сторони така прямо дуже явна буква S. Це називається ще універсальним грифом, і на такій гітарі буде зручно грати як акомпанемент, так і якісь соло-партії. І для будь-якої людини, яка б не взяла в руки цей інструмент, їй буде комфортно. Це також інноваційне рішення. Не всі так роблять, зазвичай роблять симетричний гриф з однаковим заокругленням, тому цей момент тут дуже класно продуманий і мені це дуже подобається. Якщо ми з вами перейдемо далі на нашу деку, то ми можемо побачити з вами ще раз, що це у нас форма Super Strat або Stratocaster з двома ось такими рогами. По сторонам деки є у нас форма гітари. Класним моментом є те, що у нас тут дуже гарно зализаний оцей перехід для того, щоб з легкістю діставати до останніх ладів. Навіть мені з великою долоною тут дуже зручно і буде комфортно грати, тому що продумано все. Адже на класичних традиційних гітарах, наприклад, той же Stratocaster, в нього тут така п'ятка, що її ще спробуй охопити рукою. Тут зробили дуже гарно, і це буде дуже сприяти зручності під час гри. Також хочеться розповісти вам про те, що все покриття нашої гітари – це матове покриття. Гітару дуже приємно торкатись, вона так приємно ковзає, на ній не буде залишатись плям під час експлуатації. Переміщення руки також буде здійснюватися з легкістю, і цей момент тут також продуманий. Якщо ми подивимося з вами на оснащення у форматі нашої електроніки, тут у нас є сингл і бріджовий хамбакер-датчик. Якщо ми згадаємо з вами модель Enya Nova Go Sonic, там було два хамбакери. Задній хамбакер і те, що стоїть у нас нековий біля грифа. Завдяки такому сету тепер ви зможете грати більше цікавіші жанри, починаючи від поп-музики, джаз, блюз, фанк, можете грати рок, метал, все що завгодно. Тут цей сет допоможе вам це робити. Якщо, наприклад, брати Enya Nova Go Sonic, то там і тут брідж, вибачте, датчик, що тут хамбакер, що тут хамбакер. І це більше розраховано все ж таки на рок-музику, на щось більш важке, на блюз, наприклад, але ніяк, наприклад, не фанк-музика, або якісь більш легкі стилі, де сингл себе дуже гарно показує, наче от граєш на акустичній гітарі, дуже схоже звучання. Також, що ми можемо побачити, це у нас тремоло-система на двох опорах. І речах йде в комплекті з гітарою, і тому ви можете робити ход сюди і так класти його, він так робить вау. І можете з цією гітарою також гратися, фантазувати, придумувати щось нове. Тому це також додає різнобарвності вашій грі. До речі, дуже цікаво реалізована ця система натягу пружин. Подивіться, яким чином це зроблено. Все тримається на одному гвинті, і коли ви його починаєте натягувати, у вас рухається вся планочка разом. Якщо ви згадаєте гітари типу Stratocaster, наприклад, або інші, там іде або 3, або 5 пружин, і натяг відбувається двома гвинтами. І треба їх і один правильно підтягнути, і правий, і лівий. З цим треба гратися, поки знайдеш це положення, щоб гітара оптимально тримала свій стрій, не розлаштовувалась, щоб оця машинка стояла паралельно до деки. Треба ще погратися. Тут я вам кажу, це просто дуже круто зроблено, це просто супер. Також ми бачимо з вами, що анкер можемо з вами регулювати за допомогою палички, яка йде в комплекті, вона сюди вставляється, я покажу фотографію, і ви крутите просто-напросто цю крутилку, і у вас змінюється вигін грифа для того, щоб налаштувати оптимальну висоту струн саме над грифом. Також продуманий момент. В цілому, от якщо навіть зараз підвести підсумки, гітара дуже-дуже продумана. Всі оці косяки, нюанси, які зазвичай зустрічаються в дерев'яних інструментах, тут все продумали, зробили і дали людям просто ідеальний варіант з усіх сторін, щоб ви якомога менше думали
а як би зробити, щоб тут не звенів лад, а як би зробити, щоб гриф був рівний і так далі і тому подібне. От з точки зору музиканта мене зрозуміють, що тут продумали все, що потрібно саме для нас, для людей, які часто грають, які розуміються на цих нюансах, і багато факторів для нас є важливими. Також ми бачимо з вами два гудзики для ременів з гарними такими широкими шапочками. Ремінь буде триматися на таких шапочках досить міцно, і вам не треба буде щось придумувати для того, щоб цього не було. Адже буває, що ремінь спадає з гітари, гітара може впасти на підлогу, адже ставлять зазвичай на багатьох брендах такі гудзики з невеликими шапочками, все злітає, не витримує, ще й гітара дерев'яна, наприклад, важка. Тут молодці, навіть дивлячись на те, що гітара легка, все одно зробили і шапочки, і фурнітуру якісно. Також, що хочеться розповісти, це те, що у нас є два регулятори гучності і кнопка вімкнення, і регулятор, який ми перемикаємо саме звукоснімачі. У нас всього є 5 варіацій звучання наших датчиків. Передній сингл, передній та середній для такого фанкового звучання, середній сингл, середній та задній сингл і задній бріджевий датчик для гри вже більш такого важкого звучання, рок, метал і так далі. І також бачимо з вами ось таку перфорацію внизу нашої деки, яка сповіщає нас про те, як ми на відео бачили, що тут у нас приховано два круглих динаміка, потужність яких сягає 15 Вт на максимумі. Ось такий цікавий інструмент. Також, що буде цікаво, мабуть, тим, хто захоче купити, заміна струн відбувається або через ось ці, як ви бачите, отвори, або тут є дві заглушки, які ви знімаєте, і знімаєте цю кришку, і міняєте струни через ваш брідж. Ось така гітара. Мені дуже подобається, як тут все це реалізовано, ніяк от не відпаде оця наклеєчка, яка сповіщає про те, що це кожна із клавіш робить. Ось по конструктивним особливостям ось такі цікаві моменти. І ось тепер ми поговоримо з вами про саме цікавіше в цій гітарі, а саме електроніку та смарт-можливості, які є всередині нашої деки. Перше, що кидається в очі, це перфорація, під якою приховано два круглих динаміки загальної потужності 15 Вт. Щоб ви розуміли, ця потужність – це як такий добрячий, десь такого розміру комбо-підсилювач домашній для електрогітари звичайної, і сусіди вас будуть чути прямо ось так. Тому потужності цієї гітари вистачає, якщо ви будете грати з акустичними гітаристами, хто на акустиках з вами буде грати, або, наприклад, ще з кимось на електрогітарі, її буде чутно дуже добре. Це перше. Друге. Як я сказав, у нас є 3 датчики, звукознімачі Single та Humbucker. Це дасть змогу вам грати різні жанри. І датчики ці, наскільки я розумію, можна навіть замінювати на ті якогось відомого бренду для того, щоб модернізувати цю гітару. Загалом звучать вони добре на тесті звука, ми потім з вами також послухаємо, як ця гітара себе показує на практиці. Є у нас кнопка увімкнення, яка має 4 основних режими і підсвітку. Якщо ми з вами натиснемо цю кнопку, перше, що ми побачимо, це буде у нас зелений колір, який буде давати вам чистий звук. Наступне натискання, де нам синій звук, це де такий легенький перегруз. Далі ми бачимо з вами темно-синій, це у нас таке звучання вже як AC/DC, класичного хард-року. І рожеве – це режим для гри, наприклад, соло-партії з гарною такою реверберацією, затримкою, ділеєм, ехо, для того, щоб бути лід-гітаристом. Затиснули кнопку, виключаємо інструмент. Є у нас також регулятор нашої гучності інструмента, перемикач наших звукознімачів. Також, що хочеться розповісти, це те, що якимось чином вже має працювати наша гітара, правильно, і цей динамік. Ми можемо побачити позаду на нашій гітарі, що місткість нашої акумуляторної батареї, яка стоїть всередині, це 2600 мАч. Також в комплекті у нас йде ось такий фірмовий блочок від Enya з роз'ємом Type-C, і вихідна напруга у нас складає 1,67 А при 12 вольтах або при 5 вольтах 3 А. Тобто в цілому таку батарею заряджати блочок цей буде протягом 1,5-2 години. В комплекті також Enya поклала ось такий гарний кабель з
тканинною обмоткою, також роз'єм Type-C, Type-C. Зараз розповім, де він ще може вам знадобитись під час експлуатації. Якщо ми з вами зарядили нашу гітару і готові на ній пограти, то повністю зарядженої батареї вистачить, по словам бренда Enya, на 10 годин. Якщо чесно, не експериментував і не грав протягом 10 годин на цій гітарі, хоча хочу вам сказати, на протязі тижня брав її в руки, там на 30-40 хвилин, зараз вона досі заряджена і працює. Це дає змогу бути вам автономним гітаристом в будь-якій ситуації, на природі, у відпустці, або, наприклад, ви взяли з собою на прогулянку, або на репетицію тощо. Це досить приємний момент. Раніше не робилось такого, щоб в електрогітарі одразу був і динамік, тому це велика перевага цього інструменту. Всередині нашої гітари, що можна не побачити спершу оком, це те, що вона має також і процесор ефектів, який дає змогу всі налаштування всередині вашої гітари змінювати, робити такими, які ви хочете. Тому вона гнучка до експериментів і для тих, хто любить налаштовувати свій власний звук, робити свої передналаштування в інструменті, про це ми також поговоримо. Якщо ми з вами перейдемо на бічну сторону нашої гітари, тут нас зустрічає 3 роз'єми. Перший із яких це Type-C роз'єм, який відповідає за 2 фактори. Перше – це заряджати гітару через цей роз'єм, а по-друге, цей інтерфейс називається ще OTG. З англійської мови перекладається on the go або на ходу. Що це значить? Це дуже крута особливість цієї гітари, адже ви можете її підключати до комп'ютера, і якщо у вас є програма звукозапису, вона відіграє роль звукової карти, адже в неї є аналогово-цифровий перетворювач. Простими словами, перетворює електричний сигнал у цифру. І ви можете записувати свою гітару, не маючи навіть звукового інтерфейсу, таких як звукова карта, наприклад. Це досить круто, і я вам хочу сказати, що тут вони вбили не те, що 2 зайців, а мабуть всіх 3, а то й 4 зайців. Наступним приємним моментом буде те, що ми з вами побачимо 1,4 дюйма роз'єм для того, щоб цю гітару підключати безпосередньо до комбо-підсилювачів, до мікшерного пульта, до акустичних колонок, для того, щоб звучати голосно. Тому ця гітара не обмежена тільки своїми налаштуваннями і процесорами, які є всередині. Ви можете з легкістю підключити до будь-якого комбо-підсилювача на репетиційних базах, до різного обладнання, до звукової карти, де також можна з плагінами гратися і робити будь-який звук, який вам заманеться. Тому це також великий плюс. І останнім роз'ємом це 3,5 дюймів, що робить цю гітару для тих, хто любить пограти у своєму вакуумі. Тобі ж підключити звичайні провідні навушники і сидіти і грати самому собі і нікому не заважати. Продумано в цій гітарі від А до Я. Просто все, слів немає, дуже вона мені подобається з точки зору того, що це дійсно щось нове, чого раніше ще не було. І родзинкою на торті буде те, що у нас всередині нашої гітари стоїть Bluetooth інтерфейс. Enya дає нам змогу завантажити з Play Market або App Store безкоштовний застосунок Enya Music, завдяки якому ми підключаємося до цієї гітари і починаємо крутити налаштування. Все це робиться через мобільний телефон. Можливо, перед тестом звуку ми також на цей нюанс з вами подивимося, розглянемо, як це працює і як цим можна керувати. Ось в цілому ось такий цікавий інструмент, друзі. Я думаю, ми з вами будемо тоді переходити до застосунка Enya Music та подальшого теста звука, щоб послухати, як на практиці вона себе показує. В цілому вже стільки переваг, що хоч хотілося б її купити, навіть почувши всі ці фактори, які я перерахував вище. Тож давайте рухатись далі. І ось на тесті звука спочатку я зіграю вам на гітарі, коли вона виключена, а потім ми будемо вмикати по черзі 4 пресета, які у нас вбудовані в саму гітару. Давайте слухати. Для того, щоб увімкнути гітару, ми натискаємо на головну клавішу і тримаємо декілька секунд. Після чого бачимо, колір індикатору у нас світиться зеленим кольором. Тепер ми з вами маємо
звук, клін або чистий сигнал. І давайте послухаємо, як він буде звучати на першому датчику. Друге положення датчиків. Середнє положення, працює середній датчик. Четверте положення, середній датчик та хамбакер задній. І бріджевий датчик, п'яте положення. Тепер для того, щоб увімкнути наступний пресет, ми натискаємо один раз на кнопку і бачимо синій колір, що дає нам такий легкий перегруз. Давайте слухати. Друге положення. Середнє положення. Четверте положення. І тепер, друзі, слухаємо, яка різниця буде, коли ми увімкнемо саме хамбакер. Як він гарно себе показує при грі на перегрузах, дисторшнах або овердрайвах. Звук одразу став м'ясистий, міцний і навіть більше вихлопа. Якщо порівнювати, наприклад, взяв я акорд один і на сінглі, ми чуємо, наскільки різниця у гучності. Тому хамбакер буде гарно підходити для важкої музики, для голосної музики. Сінгл підійде для того, щоб грати, наприклад, якісь акустичні пісні, де треба саме чистий сигнал. І взагалом, де ви будете грати фанк, поп-музику, блюз, наприклад, і так далі. Переходимо до третього пресета. Це у нас ще одне натискання, і ми маємо з вами блакитний колір. Давайте слухати, як це звучить. Друге положення. Середнє положення. Четверте положення. Трошки налажав, але добре. І останній датчик – це у нас брідж. Ось так звучить третій пресет. Четвертий пресет у нас для того, щоб грати соло-партії або таке мати концертне звучання. Адже тут дуже гарно розкриті у нас ефекти ехо та реверберації. Бачите, рожевим кольором засвітилась у нас кнопка. Давайте слухати цей пресет.
Друге положення. Середнє положення. Четверте положення. І останнє положення – бріджевий датчик. Ось такі пресети є вбудованими у нас в нашій гітарі. Якщо ми підключаємось, наприклад, до комбіка, ми також можемо використовувати ці ефекти, які вбудовані у нас в саму гітару. В цілому ми з вами зрозуміли, що гітара сама вже має 4 варіанти того, які жанри ви можете грати. Це поп-музика, блюз-музика, фанк. Можете грати щось таке вже типу класичного року, як AC/DC, Distortions, наприклад, Metallica, Nirvana тощо. І четвертий пресет для соло-звучання або для гри соло-партій, або такого концертного гарного звучання. Тепер, друзі, ми з вами підключимось до гітари по застосунку Enya Music і трошечки подивимось, що може цей застосунок робити з цією гітарою. І тепер, друзі, подивимось, як можна керувати налаштуваннями цієї гітари за допомогою застосунка Enya Music. В Play Market або App Store його завантажуйте. Це програма безкоштовна, тому для всіх вона буде доступна. Натискаємо на програму нашу спочатку і будемо переходити з вами до функціоналу. Так, значить, натискаємо Enya Music, після чого ми бачимо вибір гітар, який нам пропонує компанія Enya. Вибираємо Electric Guitar і вибираємо модель Inspire. До речі, можна вибирати будь-який колір, який є у цієї гітари. Можемо також знайти і нашу, ось чорно-фіолетова, Purple, Royal Purple. Connect натискаємо кнопку, після чого бачимо, що вона не підключена. Натискаємо блакитну стрілку, підключаємось до гітари. І тепер застосунок у нас перевернувся в горизонтальне положення, і ми з вами бачимо 4 вкладинки зверху Clean, Overdrive, Distortion та High Gain, відповідно до кольору нашої головної кнопки. До речі, коли ви підключаєте гітару до телефону, то якщо ви на телефоні перемикаєте режим пресетів, у вас також автоматично буде змінюватись і колір вашої головної кнопки біля нашого регулятора. Зараз ми з вами знаходимося на зеленому пункті Clean. Є в нас 4 вбудованих пресети, давайте швиденько їх послухаємо. Наступний Waves. All Time. І Breeze. Ці 4 пресета, як і будь-які із 4 вкладок, ми можемо редагувати. Є кнопка у нас Edit, де ви можете редагувати підсилювач, додавати педалі ефектів, змінювати гучність і в цілому впливати на звучання вашої гітари. Але вбудовані пресети гарні і з ними можна досить гарно погратися та відчути себе рок-зіркою. Переходимо до вкладинки Overdrive. Тут ми з вами переключимось на задній датчик Humbucker. Послухаємо, які 4 пресета пропонує нам компанія Enya. Другий Техас. Whisper.
Тепер послухаємо Tower. Також з вами послухаємо Distortion вкладинку, Vocation перша у нас. Train. Talking. І Dream Room, я так розумію. Ось такі пресети у нас є в системі. High Gain, фіолетова вкладинка. Давайте послухаємо, що можна зробити тут. Times. Blood. І є у нас Overall. Також ці прести можемо змінювати. Ось такі режими для того, щоб грати лід-секції. Є у нас вкладинка Mixer, де ми можемо регулювати гучність гітари. Наприклад, от зараз я по ній вдарю, її не буде чутно, змінюю гучність. Чуємо, як зростає у нас гучність нашого інструменту. Також є змога у вас підключатись до цієї гітари як звукового інтерфейсу. Це On The Go Volume, Bluetooth Volume, передача звука по Bluetooth, Speaker Volume, як буде звучати гучно саме динамік, Monitor Volume, якщо, наприклад, ми з вами підключаємо сюди навушники, щоб грати собі в вуха. І Line Out, я так розумію, це, наприклад, якщо ми підключаємо саме вмікшені пульти або комбо-підсилювачі тощо, або звукові інтерфейси. Тут у нас є можливість підключати Foot Switch Control, продається також до цих гітар така невеличка педалька з 4 кнопками, щоб не робити це руками на телефоні, можете ногами перемикати свої пресети дуже швидко. Це, наприклад, дуже буде доречно для тих, хто грає на концерті, він же не буде стояти в телефоні, натискати кожну кнопку, а ногами як педалі переключаєш і буде досить швидко. Settings. Тут ми можемо з вами скинути до первісних наших налаштувань наш застосунок, оновити застосунок, побачити зарядку нашої гітари. До речі, це можна зробити тільки тут на телефоні. Так, на гітарі ви це не зрозумієте. І бачимо, у нас також є режим Speaker Mode. Це значить, що гітара саме зараз працює через звук динаміка. Якщо ви будете підключати до комбо-підсилювача, до звукових інтерфейсів, режими будуть змінюватись. Таким самим чином ви будете контролювати, що у вас відбувається. Ось в цілому такий застосунок. Досить зрозумілий, нічого важкого тут немає, розібратися можна. Ось так подбали також про користувачів гітара Enya. Тому, друзі, будемо з вами на цьому випуску вже завершувати і переходити до фінальної частини. Ось, шановні глядачі, і дійшов наш відеовипуск до кінця. Дякую кожному із вас, хто додивився до цього моменту, протиснув лайк, підписався, написав коментар, якщо залишились якісь питання до мене або до цієї гітари, з радістю на них відповім. Таким чином ви підтримуєте авторів на українському ютубі і даєте нам натхнення на створення нових якісних відеовипусків. Такий цікавий інструмент, який я тримаю в руках, мені надав мій партнер із музичного магазину Muzdom. Muzdom – це широкий вибір інструментів, обладнання,
розхідних матеріалів, різних аксесуарів, всього того, що знадобиться вам для вашого музичного життя. Родзинкою в асортименті магазина Муздом буде бренд Enya та бренд Fiesta, трансакустичні гітари, які ви можете побачити в мене на каналі. Тому за такими гітарами ви можете сміливо звертатись до них, а щоб зробити вашу покупку в магазині Муздом ще приємнішою, я дарую вам промокод Melody, завдяки якому ви зможете отримати для себе додаткову знижку. В коментарях до замовлення пишете промокод Melody, і Муздом буде розуміти, що ви прийшли завдяки відео і хочете отримати для себе знижку. Знижку для вас зроблять, підете з гарним товаром і з гарним настроєм, щоб вам вдалося купити дешевше та зручніше. Якщо ми з вами підемо трошки далі, то про що я забув сказати, це про комплектацію цієї гітари. Ми маємо гітару, це раз. Друге, що у нас йде в комплекті, це фірмовий чохол від Enya, який має один карман для того, щоб носити аксесуари, папери, медіатори, все те, що носить з собою гітарист-музикант зазвичай. Чохол у нас ущільнений, має товсті стінки. Також бачимо тут гладеньке таке бархатне покриття. Є у нас підтримка для грифа, тому такий чохол буде надійно зберігати вашу гітару, навіть якщо ви будете брати з собою її в машину, ставити десь в кутку дома, брати на природу, будете йти під дощем або під снігом, ваша гітара буде надійно захищена і буде відчувати себе як у Христа за пазухою. Є у нас також ручка для того, щоб носити її в горизонтальному положенні, зручна, гарно прошита. Є у нас ось такий ремінь для того, щоб надівати на спину цей чохол, і загалом гарно використаний. Матеріал, як ми бачимо, такий пропитаний покриттям для того, щоб він не боявся вологи або доща, або води, тому супер. Подбали також про такий нюанс, і це дуже приємно. Також в комплекті у нас з вами йде блочок зарядний та кабель. Довжина складає його приблизно десь біля метра, можливо трошечки більше навіть. Type-C, Type-C, все фірмове, все підписано Enya Music, краса. Завдяки такому блочку зарядка гітари від 0 до 100% складатиме приблизно 1,5-2 години. В комплекті ми також бачимо з вами рычаг тремоло, для того, щоб вставляти його ось у цей роз'єм і робити ось такі ефекти. Тремоло або робити заниження звуку. Вау! Ось такі можемо дива з вами тепер робити. Є у нас паличка для того, щоб ми могли з вами регулювати натяг нашого анкеру. Дуже зручно придумана, ніяких шестигранних ключів, дуже круто зроблено. Також ми можемо з вами користуватися, скільки розумію, і для регулювання нашого натягу саме пружин і відлаштування оптимального саме цієї тремоло машинки. Також ми з вами бачимо ось цю наклейку, яка ніяк не залишиться на своєму місці, на якій написано на англійській мові, за що кожен із цих перемикачів або кнопок відповідає. Також ми бачимо з вами два невеличких шестигранних ключі для того, щоб відлаштовувати наші сідла на машинці. Один вставляється у нас для того, щоб регулювати висоту такої машинки над декою саме, а другий у нас вставляється для того, щоб регулювати висоту наших сідел. Отак це виглядає, все в комплекті є, не треба вам ніде за цим ходити та бігати та шукати. Також, що цікаве, що тут побачив, дають ось таку книжечку з інструкцією. Тут, до речі, декілька цікавих моментів, які я навіть не знайшов в інтернеті, а в книжечці вони були. І також можна побачити багато цікавих різних моментів. Можу навіть також пофоткати і вкласти деякі моменти, які я вважаю за ті, які в інтернеті не знайдеш. На англійській мові можна через перекладач перевести і знати про свою гітару більше, і навіть про те, що я міг не сказати у цьому відеовипуску. Також дарують вони в комплекті ось таку цікаву брошурку, яка дає вам змогу на сайті OK Musician отримати для себе курси на гітарі, укулеле. Можна активувати цей промокод, і якщо ви купуєте, наприклад, 7 днів вам безкоштовно дають, є тут навіть під такою захисною основою цей VIP-код.
Якщо купуєте рік, потім і рік вам дарують ще безкоштовно, ви можете займатися, тут багато пісень по різній важкості мелодій і так далі. Акорди вчити. Також є ось такий бонусик. І також на гітарі зазвичай йде ось такий QR-код для того, щоб швидко завантажити ваш застосунок Enya Music собі в телефон і користуватись. Також тут написана, наскільки я розумію, висота наших струн над грифом. Перший у нас лад 0,45 мм, це пів міліметра висота над першим ладом, над 12-м 1,9 стандартно йде. Якщо ми візьмемо шосту струну, то у нас над першим ладом 0,5 мм, а тут у нас над 12-м ладом 1,9 мм. Висота дуже гарна. Натискати на гітарі дуже приємно і не треба мати суперміцні пальці, щоб це робити. Круто все зроблено, все є, все подбали про те, що гітара ніби як на подарунок вам буде йти. Ось такий інструмент цікавий Enya Inspire у кольорі Royal Purple, королівський фіолетовий. Дуже сподобалась мені ця гітара. Мабуть, хотів би мати таку собі в асортименті для різноманіття, і тому що інструмент дуже мене вразив. Вразив тим, що він все може, в нього багато можливостей, він дуже економить кошти на таких інструментах, наприклад, комбо-підсилювач, у вас тут вже є, це теж гроші. Звуковий інтерфейс, як звукова карта, це теж гроші треба купувати. Такі прибамбаси, як регулювання анкера, надійна механіка, гриф, матеріали, тремола машинка така надійна, теж гроші, гудзики це теж гроші, матеріал вуглепластик це теж гроші, можливість грати через наушники, це також можна робити тільки якщо в тебе є звукова карта. Тут вже є по замовчуванню, батарея є, зарядка є. Взагалі, комплект просто супер. Раджу кожному, хто придивляється собі ось такі от смарт-гітара від бренда Enya. Stratocaster мені дуже зайшов, або Superstrat, як його ще називають. Дуже крута гітара, подарує багато емоцій кожному, хто буде її власником. Тому, друзі, не зважайте, гітар таких небагато. Хто хоче, замовляйте і будете щасливим власником ось такого інструмента Enya Inspire. На сьогодні я з вами вже буду прощатися. Підписуйтесь на канал Melody, ставте лайки, коментуйте, що вам було цікаво. Мені буде дуже приємно, що ви все ж таки якусь увагу приділяєте моїм відео. У мене на каналі багато цікавих відеовипусків. Заходьте, дивіться, буду радий кожному, хто зайде до мене в канал в гості. З вами буду прощатись, мене звати Олег, це канал Melody. До нових зустрічей і бажаю вам тільки гарних покупок в мережі інтернет. Всього вам доброго, до побачення.